Концерти ви запрошуєте. Також дякуємо вам Богу і дякуємо ЗСУ за те, що маємо можливість жити, звати і працювати. Не забуваємо про це. Разом до перемоги! Слава Україні! І дякую! Левіцькі облиски! Ще раз облиски! Браво, браво, браво! Так, це було дуже добре. Дуже-дуже добре. Це було стильно, це було патріотично, це було так близько до нашої душі, правда? Це правда, панно Марія, але я бачу, що ви оце за кулісами до вас тось мило романтично посміхаєте. Це сюрприз. Я думаю, що цього співака ви впізнаєте не з перших. Це буде неймовірно, це буде романтично, але спершу. Я нагадаю, що тут триває благодійний захід. Навіть неправильно казати концерт, неправильно казати, що збираємо нас. Це ми маємо робити все для них. Це ми маємо кожного дня дякувати і з гідністю представляти нашу націю. Саме сьогодні ми тому зробили ось такий благодійний захід, бо хочеться вкотре подякувати нашим музикантам, артистам, які абсолютно безкоштовно виступають. Є мінімальні витрати на просто якісь такі буденні речі, але такі заходи допомагають зібрати гарну суму. Тому будемо просити вас, шановне панство. Якби ще пан Андрій, заспівав, то було б ще краще. Так, ну я якось можу заспіваю, наступний концерт підготуюся. Ну, а я тим часом нагадую, є дві скриньки, прошу долучатися. Кожен донат, чи це гривні, чи це 500, чи це навіть 1000 гривень, є дуже важливим. І, до речі, ви знаєте, де може спрацювати ваша гривня? Чи в бронежилеті, чи в автомобілі, чи в шоломі, який врятує наших боїв. Бо,
А тут наш знайомий гармоніст грає біля пам'ятка Бандери традиційно. У нас є кілька відео, можна подивитися. Зараз ми не будемо зупинятись докладніше слухати. Мало хіба трошки. Невже в річках один столик заповнений? Я здивований. Коліжанка. Іша і порожні столики річок. Один зайнятий. То можливо нам пан Тоттенкопф напише, та теж господиня п'є каву. Бо так воно і виглядає. Тут каву ніхто не п'є. Вчора лавки були порожні, написали лавки порожні, бо вони в тіні. Сьогодні бачите лавки порожні, нам напишуть лавки порожні, бо вони на сонці. Цікаво. Кава, ні? П'яна вишня, ні? Куплю собі екшенка моря того пана. Колись, як дороблюся. Thank you.